хто вагається, міський голова Руслан Марцінків вже отримав третю бустерну дозу. Перші два рази вакцинувався AstraZeneca Covishield, третє щеплення – імунізувався Pfizer-ом. Вирішив, бо вважаю, що ми повинні звикнути жити з ковідом. Я думаю, що вакцинація війде вже в наш звичний режим, так само, як вакцина по грипу чи по кіру. Тобто, і це дозволить нам, в принципі, нормально жити, нормально соціальним життям, отримавши вакцину. Вакцина не є панацеєю, тобто це не означає, що людина не захворіє, але означає, що захворіє легенько, перейде хвороба. І так, як ми грип переносимо, ми звикнемо, що в суспільстві, в світі є ковід. У Франківській громаді імунізація дещо зменшила обертів. Медики це пов'язують зі святами. Утім, люди почали приходити до поліклінік, аби отримати вже бустерну дозу. Уже з минулого тижня ми маємо таке досить чітке відстеження того, що відбувається вакцинація третьою бустерною дозою проти коронавірусної інфекції. Станом на сьогоднішній день вакциновано понад 125 тисяч осіб, це тих, які вакциновані нашими двома закладами, Центром первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги і Центром первинної допомоги, тобто близько 55% населення міста Івано-Франківська є на сьогоднішній день вакцинованими одною або двома дозами проти коронавірусної інфекції. І минулого тижня досить активно у нас розпочалася власне вакцинація третьою бустерною дозою вакцини. Імунізують третьою дозою Pfizer-ом або Модерною, незалежно від того, чим вакцинували перші дві дози. Вакцин у поліклініках є у достатній кількості. На даний час багато людей звертаються в пункти вакцинації і в центри вакцинації, а особливо протягом останнього тижня зріс попит на бустерну дозу вакцин. Бустерна доза вакцин є доступна для всіх пацієнтів, які провакциновані двома попередніми вакцинами, які закінчили курс вакцинації. Бустерну дозу вводять від 6 до 9 місяців оптимальну після другої дози вакцини. І вибирають вакцину переважно Pfizer або Moderna. Медики радять на вакцинацію записуватися наперед у свого сімейного лікаря, щоб уникнути черг. До речі, ще близько 40% франківців не отримали жодної дози вакцини.